Доброго вечора. Ми з України. Вітаю! З вами Гроші, ми продовжуємо проходити The Last of Us, першу частину. Так, на даний момент ми знаходимося біля якоїсь дамби, начебто. Давайте подивимося тут. Для нас щось залишили? Наче ні. Красиво. Що це таке? Нічого не можна взаємодіяти навіть. Ви серйозно? Ну, коротше, я так зрозумів, тут нічого немає для нас. Сумно, але що є, то є. Звідки звук? Що за фігня? Це церква якась чи що? Опа, нам донизу чи що? Зараз подивимося. Ну туди точно можна піти. О-о-о-о! Це щось типу револьвера тільки з прицілом? Нічого собі. Ель Діабло, нова зброя. Оп. Це забираємо, це теж. Пістолет з прицілом. Це якось дивно, мені здається, ні? Так, давайте подивимося, що я можу скрафтити зразу, бо потім не заходити сюди. Нічого я не можу скрафтити. Ну, треба з цього. Тут набоїв багато. А тут треба... Не розумію, скільки на нього максимум набоїв можна збирати. Ну, давайте так. Ну, у мене тут лук. Отак. Якось так. Оно, бачу щось знизу. Комікс бачу. От, вже ця дорога. Ходімо вздовж річки, так ми вийдемо до Томмі. Давай. Так, коротше, треба назад повертатися і йти ось сюди. Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін. Що між вами трапилось? Ти про що? Ви і Томмі. Не разом. Певно, щось сталося. Просто ми трохи розійшлися в поглядах. На тобі. То що трапилось? Томмі трохи інший погляд на світ, ніж у мене. І тому він приєднався до світляків? Так, твоя подруга Марлін багато йому наобіцяла. Але з часом його ентузіазм згас, і він відмовився від високих ідей. Ваша остання зустріч? Якою вона була? Здається, він сказав, я ніколи більше не хочу бачити твій клятий писок. Господи, але він допоможе нам? Скоро дізнаємось. Ну, допоможе він чи ні, але світляків ми знайдемо. Ходімо далі. Так, я можу перейти річку? Начебто можу. Гаразд. Подивимося зараз. Так, да, нам скоріш за все треба на той бік. Але ми тут бачили комікс. А може і не на той бік, може нам сюди треба. Отут ми бачили щось. Да. Комікси. Так, дике зоряне світло. Чужорідний елемент. Перевернули. Так, книга 5. Чужорідний елемент. Перемога мандрівників була остаточною. Людство було поставлено умови капітуляції. Жива плоть кожного чоловіка, кожної жінки та дитини, які залишились у живих. Така ціна припинення війни. Скільки ще Даніела зможе тікати від їхньої смертельної хватки? Дізнаємося у наступному коміксі. То начебто ще щось було, ні? Чи тільки комікс? Оце ні? Мені здалося, що біля коміксу ще щось було. Можливо, здалося. Так, гаразд, побігли. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. На той бік. Ну там начебто нічого немає. Ха-ха-ха-ха-ха. Хо-хо-хо-хо-хо.
Так, а там можна вийти начебто, з того боку теж. Ого, що це? Ось це гідроелектростанція. Гідро... хто? Вона перетворює енергію потоку води в електроенергію. Так. А як це? Я знаю, що це, але не знаю, як вона це робить. Добре, як нам перебратися? Щось полегше, спитай, мала. Зараз ми тут все подивимося. Пау. Відчиняй. Опа. Ніж треба. Так, що в нас тут? Вибухівка. Набой на пістолет. Інструментики, да? Та ти що, боже, скільки тут цього. Ну, стріли... Не користуюся їми, чесно кажучи, да? Так, ніж поки що робити не буду, бо, може, знайдемо десь. Що в нас з цього боку? Ой. Побудь там, я щось пошукаю. Щось пошукаю. В воді плавати тут будеш? Чи що? Так, ну контейнер. Боже, як воно красиво все. А там щось у контейнері та й є. Ну, прохід як мінімум. Я не знаю, можна лутатися у воді? А. Окей. Це ми знайшли, не знаю ще для чого, але для чогось ми це знайшли. Лутатися можна? Давайте я так пройдуся, подивлюсь. Ні, скоріш за все не можна у воді лутатися. То ми просто знайшли для чогось. Треба тепер покрутити цей вот, там щось можна було покрутити. Зараз подивимося, що то. Що то таке? Боже, у Джоела стільки зброї, стільки всього, це ж треба з ним бігати, це ж важке все таке. Так. Ага. Ну, це вже півдороги. Якщо піднімемо наступне, то зможемо пройти. Логічно. А нам туди і треба, да? А, ну все, давай, мала. Ти з того боку зараз піднімеш. І я пробіжуся. Те, я зрозуміло, що тепер треба робити. Ти готова? Знаю. Стати на клятий піддон. Та ти так не стрибай, бо у воді опинишся. А як вони це красиво все зробили? Якщо б гра ще була краще оптимізована, то... І українська локалізація офіційна. То взагалі б ціни б не було. Все, я поплив, давай. Крути. Ну, крути. Так. Що по набоям? А, тут вже 5 набоїв. Ну, і на тому дякую. Іди дуже обережно. Добре. П'ятірочку. Оце командна робота, давай. Так. Ну вона задоволена. Опа, це що таке? Тут ведмедик якийсь.
Когось поховали. Дуже маленька могила. Я забула залишити робота на його могилі. Що мені робити з ним? Елі, що? Я хочу побалакати про це. Ні. Чого? Скільки разів ми обговорювали це? Просто. Годі. Твоя правда. Вибач. Да. Не пощастило. Якось тих братів додали в гру. Ми з ними побігали скільки там. Дві серії, да? Йдемо до Томі. Дві серії побігали з ними. І все. І вони так... Так померли. Так, а нам сюди, да? Тоді чекайте. Треба ж збігати тут подивитися. Так, там ми подивилися. А тут є щось? А, це може один той самий прохід, а? А, я їсти хочу. Знаю, я теж. Так, бачу білку? Стріляю. Пройдемо трохи далі, а потім пошукаємо чого поїсти. Ну, якщо помру з голоду, то це вини ти. Так, втомилася, їсти хоче, ну... То зрозуміло. Так, тут наче нічого, да? Там нічого ж не було. Проходу ніякого. Підемо туди. Іншого шляху немає. Зріжемо через станцію. Якось треба ж відчинити, да? Опа, пігулки. Я їх і не побачив зразу. Якось через станцію зріжемо. А він прям, Джоел прям знає все. Куди треба йти? Коли? Де? Мапа якась? Електромережі району Норд-Тітон. Вайомінг. Загальна протяжність лінії складає 392,7 кілометрів. Не знаю, навіщо мені ця інформація? Так, ух ти. Ти диви, які. Давайте тоді ніж зроблю. Ну і все. Ножиці забрав, вибухівку взяти не можу. Краще б набоїв би дали, от чесно. Це що за сліди такі? Ну, застріб. Там нічого немає просто, окей. Ой, навіть не думай хапатися за зброю. Скажи дівчинці, хай кине пістолет. Еллі, роби, як вона скаже. Добре. Сподіваюся, ви заблукали. Ми не знали, що тут хтось живе. Просто хотіли пройти наскрізь. Куди наскрізь? Все нормально. Ти що, знаєш їх? Я знаю його. О, це мій пришелепкуватий братик. Томі. Очманіте. Як ти, маленький братику? Я не вірю. Так. Дай нагляну на тебе. Постарів страшне. Розслабся. Те саме буде з тобою. Це Марія. Будь чемним, бо вона тут усім керує. Мем, дякую, що не прострелили голову. Було б якось ніяково взяти і застрелити свого дівера. Усі ми колись зів'ємо собі гніздечко. Еллі, right? Еллі, правильно? Yeah. Так. What brings you through here? Що привело вас сюди? Це довга історія. Why don't we bring them inside? Може, пустимо їх всередину? Yeah. Так. You ти голодна? Starving. Надзвичайно. Звісно, ми і втомились, і поїсти хочемо.
Хейб на тривога. Вони друзі. Нас подають, коли атакують. Тут багато бандитів. Останні кілька днів. Що ти тут взагалі робив? Я гадав, ти в Джексоні. Намагаюсь відновити роботу електростанції. Вона вже працювала, але потім полетіла одна турбіна. Треба все зробити, Джоел. Треба зробити, щоб було світло. Електроенергія, це да, це таке, що треба. Бачу, в них тут таке місце круте. Треба її відремонтувати 100%. Та ну. У вас є коні? У нас їх багато. То сліди від коней було. Аго, Томі, допоможи мені. Вибач, я зараз повернуся. Можна? Так, а вже ж. Він любить, коли чухають зверху. Колись їздила? На них. Може, колись і їздила. Так. Якщо хочеш пізніше, можна буде покататися. Було б круто. Оу. Готово. Дякую, Томі. Нема за що. Так, продовжуємо турне. У вас нема тут що лутати. Що за турне? Ерл? Добре, чому ти тут? Хіба ти не мав повертатися зранку? Чекаю, поки Хаузер із хлопцями замінять мене. Ми впораємося, просто йди додому до своєї сім'ї. Ще ж кілька годин лишилося. Добре, відпочинь тоді. Мені здається, вони могли нас помітити, ще коли отам ми плавали. Так, ну наче я дивлюсь так. Наче луту ніякого немає. Марія, так, кажи, ми в кімнаті управління, тіп зараз буде запускати. Я б краще поїла зелі. Все одно зараз моя черга, я піду. Я з собою. Іди з Марією і поїж чогось. Джоел? Ходімо, Елі, у хлопців є робота. Я відправила Томі, чекайте, давай. Вони вже шостий раз намагаються запустити турбіни. Ми тут лише тиждень, а здається, що вічність. Це відчиняється? На жаль, ні. Це не інструменти. В таких місцях можуть бути. У мене є щось для тебе. Минулого року я повернувся додому в Техас. Більшості наших речей вже немає. Більшості. Фотокартка якась. Тримай, трохи вицвіла, але виглядає нормально. Да, дякую. Точно? Просто, я ж кажу, не треба. Добре. Ну, залишу її для тебе. Томі, я... Мені треба поговорити з тобою. Наодинці. Так, а вже ж? Я тільки подивлюся, що там у хлопців. Давай. Так, ну тут наче... От тут я не подивився. Наче нічого. Начебто нічого. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А тут можна відчинити? Там, ать, що ж нічого відчинити не можна? Нічого у вас нема, ви що, бомжі тут чи що? Тиждень вже тусуєтеся. Так, ти сюди хочеш? Ні, тоді стій. Тоді стій. О, пігулки сюди. 10 пігулок, а? Опа, інструментики, ну вибухівка в мене, так і є. Набої, вода, ну це ж ізолента? Чи то не мені по типу? Так, ну і все начебто. Може інструменти мені десь тут дають? Ні? Немає такої можливості?
Ну, сподіваюся, що я просто їх, щоб не казали, а тобі треба відвідати наше місто. У нас живе багато людей, Марія з її батьками все організувала, у нас є озеро і тварини. Пам'ятаєш, ми гадали, що ніхто не зможе так жити? Ну, а нам це вдалося. А ця не працює, да? Вона прям вся... Нічого, здається, вона навряд чи працювати буде. Так, ходімо, ходімо. Як ви захищаєтеся? Дорослі один за одним охороняють периметр. У нас навіть паркан був під струмом ще тоді. Досі доводиться мати справу з зараженим, а кому ні? У такому світі ми живемо. А все може бути інакше. Ти говориш як Марлін. Опа. Я знаю, куди треба бігти. Так, зачекай. Отут ще прохід є. А якщо тут є прохід? Тут є пляшка якась. Ще щось. Опа, отут щось має бути. Ще одна пляшка. Ото воно в них не працює, бо вони п'ють завжди. Не пили би, воно б все працювало. Да, тут щось нічого, я очікував, хоч щось буде. Братику, братику, ходімо. Оп, сюди. Це ж водичка? А, в мене води багато і так. І цього багато. Боже, в мене всього багато. Треба вибухівками користуватися, коротше. Ці двоє генії відновлюють роботу електростанції. Ми щось думаємо. Ти не віриш? Я цього не казав. Ставлю мільйон баксів. А як же? Ставлю два. Ми майже закінчили, їм залишається тільки поставити щит. Не поспішай. Хлопці, хлопці, опа. Що за журнальчик? Що апаємо цього разу? Пігулки щось. Збільшення тривалості димової завіси. Якщо для виробництва бомби використовувати перевірені рецепти, загальну тривалість димової завіси може бути збільшено. 10 секунд. Це нормально. Ліворуч, помалу. А то не інструмент. Ні, залось. Тут мають бути десь інструменти, я вам кажу. Ходімо, апнемо собі зброю. Так, добре. Томі, тут можемо починати? Давай на мене, одну секунду. Окей. Все добре. Давай, натискай. Десь тут мають бути інструменти. Ать вони зараз запустять. Що ж, забирай, вдалося. Інструменти. А ви молодці, хлопці. Хто-небудь передайте Марії хороші новини. Ти бачив? Це просто вражаюче. А ти, схоже, збіднів на 2 мільйони. Так, давайте ходімо зброю апнемо. Вони якось поставили цей стіл не дуже... Щось мені здалося зараз, а турбіна жахне. Щось стіл вони послали не туди, куди треба. Там і діалоги, тут стіл цей. Так, швидкострільність. Скільки в мене? А, ну в мене не так багато матеріалів. Ну такі, окей, давайте, швидкострільність бахнемо. Так, тут все, гвинтівка начебто теж, да, нічого. Ну, лук я не хочу апати. Пістолети. Ой, та ні.
Я випадково. Та я випадково, чесно. Давай подивимося, що тут в нас. Так, швидкість перезаряджання, швидкострільність. Що він тут такий прям настільки наворочений, що я нічому апати не можу? А, тут 4. Серйозно? 4 інструменти вже потрібно? Вам швидше перезаряджати. Перезаряджання — це must-have прям. Так, це є. Щось. Так, тут нічого, тут нічого. І тут нічого. Ну окей, все. Тепер можна йти далі. Але мені все одно чомусь здається, що тут десь є інструменти. Давайте отут я подивлюсь ще в цій кімнаті. Вони підсвічувались би, да? О, я пігулки не забрав, серйозно. Там такий ящик, що видно було. Фотокартка така цікава. Тут нічого, ну. Окей, побігли. Побігли до Томмі. Да, атмосферно. Атмосферна гра. Так, це не відчиняється? Не відчиняється. Так, тільки не на вихід. Не кажи, що ми зараз виходимо. Ні, тоді зачекай. Тоді чекай. Я тут у вас ще не все подивився. І я ще не все тут глянув. Нічого немає. Цегла. Цегла мені і не потрібна, дякую. Що тут? Це, типу, одна цегла чи що? Хлопці. Ну там ще двері відчинені. Тут щось має бути. Так, труба. Набої на оцей пістолет з прицілом. Так, це... Нормально. Матеріалів підігнали, ще підігнали. Жетончик. І Райан Оліверіо. Оліверіо. Оліверію. Так, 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 так. То не вибухівка? Немає інструментів. Якось дивно. Тут така локація, що... Мені здавалося б краще, інструменти були б тут. А я можу якось? А сюди залізти, отак пройтися туди? Ну, не можу, то й не можу, правда? Тут просто така локація, що мені здається, це найкраще місце для інструментів. Чомусь мені здається, що туди можна було б зайти. Нічогонька в тебе, команда. Вони хороші люди. Тут вони отримали другий шанс. Ми всі отримали другий шанс. Чому ти покинув Бостон? Та оце встряг в одну халепу. Пригоду таку. Гадаю, це якось пов'язано з дівчиною? Геть усе пов'язано з цією маленькою дівчиною. Ну, розповідай. У неї імунітет. Імунітет до чого? Ой, та ну, я серйозно. Вона вдихнула стільки спор, яких вистачило б на 10. Спершу я також не вірив, але я тобі доведу. Добре, нехай. Чого привів її сюди? Я мав доставити її до світляків. Але оскільки вони твої друзі, закінчиш роботу, отримуєш усю платню. Я вже багато років не бачив їх. Але ти знаєш, де вони? Я ж не багато прошу, Томмі. Тільки трохи спорядження, і я рушав дорогу.
І чого ти вирішив, що я допоможу тобі? Не мені, Томмі. Зроби це заради своєї мети. Для мене сім'я понад усе. А це ж тобі не якась прогулянка? Господи, хлопче, хай Марія пошле туди своїх вірян. У них також сім'ї. Томмі, мені це потрібно. Хочеш спорядження? Нехай. Але дівку ти не скинеш на мене. І це така твоя подяка? За що? За всі ті роки, коли я дбав про нас. Дбав? Ти це так називаєш? Мені жахіття сняться відтоді. Ти вижив завдяки мені. Тебе ніхто не просив. Начебто. Я приніс тобі вакцину для всього люсу, а ти починаєш скиглити, молодший брате? Ми не в Бостоні. Чепиш мене знову, я тобі це боком... Вилізе. Це що таке? Що це за срань? Нас атакують. Чи вмієш вбивати? Так. Ого! Трясся, бандити! Атьфігово! Та ти рушницю дістанеш, ні? Це бандит? Чи ні, ні, начебто наш. А що ж таке? Хлопче, ти не хотів би відійти. Та не діставай, просто. Де? Ой. Оу. Нормально. Ай. Так, оце беру. Йдемо, йдемо вперед. Ау. От так от. Ще бачите когось? Прибули ми їх. Йдемо до мосту. Томмі, бандити лізуть до будинку. Схема електростанції. Ні, ми в пасті. Ми прийдемо до вас просто. Вони тут. Елі, ховайся, Марія, трясся. Так, тут треба оце от. Де вони? Куди нам бігти? А, це те саме, да? Ну веди, Томмі, я ж не знаю, куди нам йти. А, все, бачу, десь сюди. О, а навіщо я цю рушницю апав, щоб в голову вона не вбивала? Ви серйозно? Я ж для цього її і апав. Агоу. Це хто? Я не можу зрозуміти, де мої, а де ні. Так, давайте оце. Боже, як в тір зайшов, чесно. Щось з них є? Перебили їх всіх. Вода є. О, на рушницю хоча б набою. Треба дістатися до дівчат. Я йду за тобою. Джоел. Це наш? Я не можу зрозуміти, хто за нас, хто проти. Та відійди! Він мертвий чи що? Watch my back. Be careful. Все чисто. Давай, йдемо. Тихо. Там вони, да?
Ау! Брата! Поведи бити! Дякую, що ти його вбив. Давай, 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 давай. Зразу робимо аптечку. А що він таким там? Та ти помирати будеш сьогодні, ні? Де твій друг? У мене там вже і набої закінчуються. Вони всі мертві? Томі? Марія? Я в нормі. Дівчинка зі мною. Треба йти звідси. Набої? Ти ціла? Так, так, все добре, добре. Боже мій. Так, Джо, господи, вони лізли всюди. Треба тікати. Ми сховались під столами, але... А те... Спокійно, спокійно, послухай. А тоді, ти не поранена? Ні. Прокляття. Мені треба поговорити з тобою. Аж ніяк. Скажи йому, хай шукає когось ще. Марія, я не можу не думати про це. Ти хоч уявляєш, скільки людей ми сьогодні втратили? Що це було? Сімейна драма. Вони щось кажуть про мене, поговоримо про це пізніше. Він сказав тобі, де лабораторія, поговоримо про це пізніше. Пізніше. Є. Тільки одна помилка. Одна клята помилка, я стану вдовою, ясно? Я мушу це зробити. Не знаю, що тобі ще сказати. Добре. Марія. Марія. Ось так. Давай, скажи щось. Ти. Якщо з ним бодай щось станеться, ви не будеш ти. Цікава жіночка. Дякую їй. Так, я знаю. Я відведу цю дівчинку до світляків. За це не турбуйся. Так буде краще. Може, це все-таки дасть результат? Мені треба поговорити з Еллі. Це все? Це вже кінець гри чи що? Він її відведе і все? Повтори, я не почув. Джо, що, що сталося? Це твоя дівчинка взяла коня і дременула. Дрясся, куди? Давай. Вона щойно поскакала звідси на коні. Вертайся назад, допоможеш іншим. Добре, ви там обережно. Ну от, бачиш сліди? Гайда. Я сподіваюся, там не було що лутати. А куди вона поїхала? Щось мені здається, це не кінець. Вона не могла скакати далеко, ми знайдемо її, не хвилюйся. Давай, давай, уперта дитина. Часто від неї такі фокуси. Таких не було, я знаю, що відбувається. Так, я думав, що тут залутатись можна. Я взагалі злізти зможу? Ні, не можу. Як тут красиво, боже. Так вона начебто туди, воно, сліди. Сюди вона не пішла. Томі! Хто мені за сліди казав? Ну воно ж сліди, воно. Сліди коня, вона вирушила до лісу. Серйозно? Елі, що ти взагалі задумала? Так щось я не зрозумів. І де вона? А, тут є прохід. Ось там, знову сліди. Так, добре. Тут все, тут кінець начебто. Ну да, тут немає проходу.
Так, це тут, це тут. А. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Я прикрию тебе. Скільки ти бачиш? Та до срачки. Ну те, що мені більше за все подобається. Те, що в мене немає, мать його, набоїв. Ти що, неадекватний чи що? У, як він валить, це просто щось. Чимось. А ну висунь макітру свою. Так, треба лікуватися, мені здається. Я нікого не бачу. О, ні. Бачу, окей. Звідки він стріляв? Байтиму. А, оно! О, отут він. Не прострілюється, окей. Та ну ти... Лови аптечку. Де він? Так, де моя вибухівка? Вона що, так просто не взривається? О, тепер краще. Тихо, тут набої були. А тут є? Оу! Ей, погано відійди! Братику мій. Це всі. Так, треба оце брати. Так, давай, давай, давай. А де мала? Мала де поділась? Ну, сліди тут є. Вона може якось швидко туди проїхала? Так, батончик. Водичка. Набої треба, я зараз з лука почну стріляти, ви що? А я, ну, до сих пір не навчився з нього стріляти, якщо що. А тут гра прям каже, треба стріляти з лука, на, тримай стріли ще. Так, ну тут, наче все. Ми нікого не вбивали. Сліди воно далі є. Треба до цієї будівлі зайти. Чи вона зачинена? Вона зачинена. Що нам далі треба робити? Опа. Ще поїсти. На коней стрибаємо? А мій кінь де? Як на тебе залізти? Ага, бачу. Да, такі пригоди мені подобаються, але набої, набої. А то я зброю покращую, а набоїв та немає. Сліди ведуть сюди. Сподіваюсь, вони не дісталися її. Мені здається, вона просто якось швидко проїхала повз них, і вони навіть такого не очікували.
Тут нічого немає. Навіщо вони таке роблять? Ну, вже зробили просто лінійну таку стежку і все. Еллі. Еллі, де ти поділася? Нормально вона так проїхала. Ми такі до світляків доберемося, чесно кажучи. Така погана місцевість, чуєте? Дивися, біля ранчо. Це її кінь, вона має бути там. Тут чисто. Треба було Джоеле просто з нею поговорити і все. Я не можу. А я не можу там побігати? Ну. До будинку так до будинку, обережно. Ти думаєш, що тут хтось має мене стріляти? Еллі? Еллі! Еллі! Еллі, виходь, я на горі. Господи Боже. Вона щось там знайшла. Побуду на сторожі вам, мабуть, треба поговорити. Та, мабуть, треба. Такий будиночок. Тін-тін-тін. Опа. Чий жетон? Бренд. Піно. Так. Так, так, так. І пацюки, пацюки. На початку гри я б сказав би, о, їжа побігла. Ха. Ну зараз я таке не скажу. Ой-ой-ой. Але вони, шкода, що мені тільки один набій треба був. Так, мені начебто це я можу зробити, да? Аптечку я не зробив. Оце не зробив. От такое. Ну і все. Тепер можу забрати все. Так, перезарядка, боже, я позабував, що треба перезаряджати зброю. На рушницю взагалі воно набоїв майже немає. Тут є, тут є. Тут 4. Заряджені, да. Треба оце поставити, бо на нього багато набоїв і так. О, комікс. Так, дике зоряне світло, нульова точка. Що в нас? Це 12. Чому 12-та книга? Минуло 15 днів відтоді, як мандрівники виявили корабель фон Ньюман. Внаслідок атаки було вбито більшість членів екіпажу. Та що найгірше, було перервано ланцюгову реакцію у двигуні нульової точки. На досвітловій швидкості політ до світу мандрівників тривав би 6 тисяч років. Вони вже близько, але того недостатньо. Схоже, для Деніела надію вже остаточно втрачено. Що за будинок такий пустий, га? О! Ти, вибачаюсь. Не пустий. Набої б знайти. От за це б я б дуже сильно вам подякував би. Набоїв немає якось. І важко без них, чи що? Так, я можу сюди піти, да? Можливо, там Еллі сидить. А, можу ще й тут побігати. Ні, тоді йдемо сюди.
Це ванна кімната, що тут у нас? Вода, тряпочки. Ну, нормально. Нема чому жалітися, правильно? Хоч щось дають, могли б взагалі нічого не давати. Ще одна ванна кімната на другому поверсі. Тут може третя ванна кімната? Ні, це якась ще одна дитяча кімната. Чи? Це справді все, що їх хвилювало? Хлопці, фільми. Яку сорочку вибрати, а яку спідницю? Дивно. Вставай, ми йдемо. Чіше. А якщо я відмовлюся? Ти хоч уявляєш, наскільки важливо твоє життя, га? Зненацька тікаєш, наражаєш себе на небезпеку. Це було дуже по-дурному. Ну, мабуть, ми обоє розчарувалися один у одному. Чого ти хочеш від мене? Визнай, що ти весь цей час хотів позбутися від мене. Томмі знає цю місцевість краще від мене. Та до сраки. Ну, вибач, я довіряю йому більше, ніж собі. Годі заливати. Чого ти боїшся? Що я закінчу як Сем? Я не можу заразитися. Я можу подбати про нас. Скільки разів? Ну, поки що з нами все добре, а зараз тобі буде краще залишитися з Томмі. Я не вона. Що? Марія розказала мені про Сару. Елі. Ти йдеш по дуже тонкому льоду. Мені шкода твою доньку, Джоела. Але я теж втрачала людей. Ти гадки не маєш, що таке втрата. Усі мої близькі або померли, або покинули мене. Усі, окрім тебе, придурка. Тому не кажи, що з кимось іншим мені буде безпечніше, бо правда в тому, що я ще більше боятимуся. Твоя правда. Ти не моя донька, а я точно не твій татусь. Далі кожен піде своєю дорогою. Зберіться. У нас гості. Блядь. Заходять двоє. Всередині ще їх. Їх ще більше. Тут треба лук діставати. Нехай йде сюди. Тут є щось? Бо в цій кімнаті не лутались. Там нехай вони ходять. Так, ну... Ей, що таке? Звідкись прилетіло? Що таке? Що відбувається? Чоловіче, ви кудись поспішаєте? О, набої мені приніс. Назад. Ти неадекватний чи що? Може в неї треба стрільнути, га? Давайте спробуємо, в мене є оце от. О, да. Так теж можна робити. А, то дзеркало, то... Він десь тут. Блять. Я думав, що то діра в стіні просто. Оу. Так, у будинку нікого. Вертаємося до коней. Так, тут точно нікого. Мала, ходімо. Ти мене доб'єш, чесно. Чисто. Щось мені здається, не все так просто. Тобі допомогти? Пораюсь. А куди ми назад їдемо?
Чомусь мені здається, ми зараз назад приїдемо, а там вже... нікого, так би мовити. Як у фільмі. Що, як вважаєте, Джоел зміниться, ні? З урахуванням того, що є друга частина, але я не знаю, про що вона. Можливо, Джоел все ж таки змінився. Легше, легше. Ого! Ми вдома? Сьогодні будемо фільми дивитися. Нічого собі. Де та їхня лабораторія? Дуже далеко. В університеті східного якогось міста. Великі роги. Колорадо, начебто. Еллі, злізай з коня. Та поверни його Томі. Ось цього я залишу собі, якщо ти не проти. Давай, я маю повторювати. Що ти робиш? Жінки твоєю боюся. Не хочу, аби вона полювала на мене. Вибач, що вкрала коня. Чуєш, вертайся в місто, хоч обговоримо. Ти знаєш мене, я вже все вирішив. Університет Східного Колорадо. Як мені знайти цю лабораторію? У науковому корпусі таке собі велике дзеркало. Бережи свою жінку. Тут і твій дім також, знається. Все добре? Так. Адіос, молодший брат. Сподіваюсь, ми з Томі ще зустрінемося. Так, ще раз, якщо програв у четвертому дауні, віддаєш м'яч іншій команді? Так, це називається якось там. І після того, як пройдеш 10 ярдів, буде перший даун. Перший даун, правильно. Заплутатися можна. Просто треба зіграти кілька разів, тоді все зрозуміло. Все, ми приїхали. А до лабораторії ми підемо вже у наступній серії. І дякую вам, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Якщо вам подобається цей контент, то всі посилання є в описі до цього відео. З вами був Агроша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.